Добірку найкращих ігрових епізодів матчу плей-офф Суперліги між Будівельником і Говерлою відкриває сміливий плеймейкер івано-франківців Павло Буренко. На четвертій позиції відзначаємо захисні здібності київського центрового Михайла Анісімова, котрий перериває політ суперника нищівним блокшотом. Третій щабель окупував капітан Говерли Тревіс Пітерсон. Спершу американець видер м'яча із рук суперника і вже за кілька секунд результативно відзначився на протилежному боці майданчика. Другу позицію не шкода віддати грузино-американському тандему будівельника. Георгій Ценцадзе із Лео Лайонсом обрамили тріумф своєї команди ось цим видовищним алеюпом. А на верхівці – подібна фігура вищого пілотажу, але вже у виконанні івано-франківців. Павло Буренко виконує навіс з-за дуги, а Кіндал Дайкс пристрасно підсумовує передачу китком згори. Це перше місце найкращих миттєвостей Суперліги 8 квітня.